Виставка – результат перебування авторки в резиденції «Арт Оптимізм» у місті Нью-Бург. Там молода мисткиня познайомилася із творчими особистостями, чиї портрети згодом вирішила написати. Це й музикант Девід, і художниця Джуді, скульптор Стюарт, танцюристка Мелвіна та мисткиня Сара. Назва виставки «Відчуй настрій» – заклик поринути повністю у світ мистецтва. Кожен портрет він передає свій якийсь неповторний настрій, тому що ми знаємо, що настрій в людини передається по губам, по очах таким чином. І якщо проаналізувати, подивитися більш детально, то відповідно можна охарактеризувати, що який настрій відповідає тій чи іншій картині. Одному зі своїх друзів, Девіду, художниця присвятила 9 окремих робіт. З першого погляду здається, що вони однакові, проте гості виставки відзначають – це не так. Цікаво то, що ніби однаково, так, одна та самий портрет, одна та сама людина, але завдяки різних кольорів, різних, наприклад, там, да, форми губ чи трішки змінених форми очей, дійсно продивляється ця зміна настрою. Для виконання гравюр Таміл обрав незвичний матеріал – лінолеум. Зазвичай малюнки пишуть на папері, картоні, маслом або фарбами якимись, але Таміла, вона обрала для себе такий матеріал, як лінолеум. Вона вважає, що він дуже піддатливий, дуже такий сприяє і відображає ту атмосферу, яку вона хотіла передати. З цікавістю розглядає гравюри 26-річний Віталій. Чоловік займається живописом та графікою, крім цього, освоює техніку каліграфії. Розповідає, усе від кольору до невеликих нерівностей передає тонку натуру художниці. Мені дуже сподобалось те, що я побачив лінорит, тобто якраз оцей гравюра на лінолеумі. Класно, що художниця використовувала іменно його. Дуже класно, що працювала в декількох планах. Мені сподобалось. Власне, дуже сподобалось технічно те, як фактура проглядається на передньому плані, і те, як сам настрій ховається за фактурою. Самої художниці на виставці не було. Вона живе і навчається у столиці. Виставку організували в рамках проєкту «Мандрівна галерея» від Американського дому у Києві. Вона триватиме до 26 лютого. Далі картини помандрують до Рівного, Харкова, Кропивницького. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.